Що стосується бомбардувань і обстрілів, які здійснюють російські війська по Авдіївці, це і є відповідь на те, хто не виконує Мінськ. Можна вести багато дискусій, політтехнологічний, який порядок виконання Мінська, який крок перший, який другий, який 25-й. Факти на землі наступні. Росія бомбардує українську територію. Росія вбиває українців. Це факт. І саме тому Росія повинна нести відповідальність за невиконання не тільки Мінська, але й Великої угоди між Україною і Росією, статуту Організації Об'єднаних Націй, невиконання базових принципів взагалі функціонування цього світу. У нас був так званий Женевський формат. Мені Женева більше, ніж Мінськ подобається. Женевський формат передбачав наступне. Сполучені Штати, Європейський Союз, Україна і Росія як агресор проти України. Потім від цього формату відійшли. І зараз є Мінський формат. І я окремо хотів би підкреслити роль у Мінському форматі персонально канцлера Меркель. Вона стоїть на правильній позиції. І вона фактично сьогодні захищає не формат. Мова вже зараз не йде про формат. Вона захищає зміст і суть цих угод. А суть полягає у наступному. Припинення вогню, відведення військ, відновлення кордону і відновлення територіальної цілісності української держави. Тому зараз важливо не про формат, а про зміст, що ми хочемо досягнути. А досягнення – це відновлення територіальної цілісності України. І я переконаний, що Сполучені Штати, як підписант Будапештського меморандуму, повинні зробити подальші кроки для відновлення територіальної цілісності і для захисту вільного світу.